запели песню, стоим и заспеваем деду песню. Я також привіз забаву, і веселу, і цікаву. Вірші вмієте? Складати. Складати? Батьки, прошу допомагати. Хто віршика зможе закінчити, того я не заморожу. Будьте уважні. На галяву, на садок тихо падає сніжок. Сніжок! А ну всі, сніжок! Сніжок! Ось прийшла до нас сама біла, радісна зима. Моя нас лисичка. Взимку люблять всі малята покататись на санчатах. Які ви квітливі діти. Так, діду, ну, мабуть, пограємося з тобою, да? За те, що вони такі квітливі. Пограємося. Санчат нема, да, а паровоз є? А є чарівний паровоз. Паровоз, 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 і Дід Мороз. Паровоз, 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 і Дід Мороз. Зупинка, хлопотушки. А ну, поїхали. А ну, поїхали далі. Іде, іде паровоз, без труби і без колес. Поїхали далі, поїхали? Іде, іде паровоз, без труби і без колес. Паровоз, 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 і Дід Мороз. Паровоз, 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 і Дід Мороз. Зупинка, танцювалки нам, танцюємо. One, two, three, hot, four, hot, rockin'. Five, six, seven, hot, eight, hot, rockin'. Nine, ten, 11, hot, 12, hot, rockin'. Don't rock. Без труби і без колес, паровоз,
Сідалкіна. Тільки що ж я мав для вас зробити? Ой, діду, що ж ти мав зробити? Він забув усе, подарунки роздав. Да, це. А що таке ці подарунки? Що там повинно бути? Конфети. Цукерки, да, цукерки. Де вони? Іграшки. Де я їх поклав? Ти пам'ятаєш? Шукай. Де мішок свій? Воно Льоша під твою, показує номер. Шукай. Воно за стільцем, каже Льоша, ти не знаєш. Ніде мішка мого немає. Так, дітки, ви не найдете. А він чарівник, дітки, він чарівник. Зараз він почаклує, чаклує. І подарунки з цукерками і пакунками. Чаклує. Зараз я почну чаклувати. Шури, мури, бари, тріст. Гей, мішок, сюди з'явись. Це не Водя, це мішок перетворив дід його. Де мішок ти побував? За балу я танцював. Ти куди зібрався знову? Де зібрався? Тут дорогу. Твоє місце біля мене. Не обійдуся я без тебе. Все сьогодні, не поки, я подався на вчерки. Ну, а ти цю сумагай, він сиденько доганяй. Ану, діду, спробуй донати цей мішек.